Доброе утро. Пройшло 8 березня. Сьогодні поводка середнього гатунку. Так, ну, це рузи, звісно, впадуть дуже швидко. І вовина теж. Так, собі. Я недавно прийшов творожку домашню, чуть-чуть меду, сметанки. А Вовчику поставив чайник. Зварю яїчок варених, та хочу на травах чай зробити. Опа! Ось так є. Колись передавала чи моя мама, чи тюща. М'ята. Так пахне хорошо. Тут липа. Цвіт зібраний. Це ще знизу мати мачуха, по-моєму. Ой, мати мачуха. Хочу заварити побільше і сам поп'ю. Кожен день багато то не взяну. Раз в тиждень можна натурального трав'яного, бо все тут полухімічно п'ємо. Мусор винесу. Опа! Так. Потрібно ще бутилочки. І оце. Іншу. Так, водичка закипіла. Запарим. Чайку трав'яного. Так, тут теж закіпа. Треба ложечку взяти і опустити яєчки. Зараз я їх обмию трошки. На ложечку і опускаємо. І так усі. Так, зроблю чай Вові вітамінний бум. Трав'яний чай, лимончик, трошки імбиря. Все натуральне. Трошки ще. Так, трошки вріжемо імбиря. І він висох трохи. Такі тонюсінькі пластинки. Так, трошки лимончика. Для повної композиції візьмемо ще меду, щоб уже все натуральне. Буде такий вітамінний бум. Чай простоював на цілу ніч з тим уксусом та соль, з содою чистящим для посуди. Ніфіга воно не оцей. Ми одну попробували тряпкою, воно так само по суті одинаково. Так що з тіктока ці лайфхаки, що посип солью, содою, тоді чистящим посуди. Накрий салфетками, залий уксусом. Думали, що мало постояло, це вже цілу ніч постояло, то ефекту таке ніяко, можна сказати. Брешуть ті тіктоки, вони може там краскою гуашу покрасять, тоді змивають, о, як хорошо, а на самом деле, наскільки я знаю, сковородки треба періодично міняти, купляти нові та і все там. Якщо дуже часто використовуєш, раз пів години, якщо рідко, раз два години. Так, провожаємо на роботу якусь. Щасливо, зайчику. Все, пока. Пока-пока. Давай, люблю тебе. Що там зробити, у мене, мабуть, деталей не вистачає. DC-DC перетворювач такий. Коли скуплявся, корпус так і не зробив. Він за краном перетворює і повишає, і понижає постійну напругу. З 5,5 до 30 вольт, з 0,5 на вихід до 30. 4 ампери. Я от корпус хочу отой. Опа. З електрощитка, з такого зробити. Туди його встроїти. Поробити банани. На вход банани. Ну, мами. І на вихід. А потім на провода поцеплю банани вже папи. І зроблю крокодилчики, мабуть.
тут чорно-білий, тут чорно-білий. Що можна ціпляти до любого пристрою. А також на вихід ще зроблю USB, тільки мами, щоб можна було вставляти. І тут напруга ж люба регулюється. Хоч діод підключає 3 вольта, хоч 12, хоч 9, хоч 30. Ну, у мене немає вже мам USB. Треба купити крокодилчика одного красного, не хватало такого. Так що, може куплю сьогодні. Так, оці маленькі термоусадочки. Вони постійно розсипаються в мене. Треба взяти кусачки. Їх покусати кусачками. І той ящичок розсортувати. Тепер сюди складаємо і ці також. О, пооткусював, тепер по різних ящичках положу. А то вони вічно розпутуються і положу. Так, пошукаю ще. А, ось в мене USB мами є. Так що, живемо. Це мені роз'єми 5,5 мм. Це, мабуть, 5,5 на 2,5. Бо є ти, що на роутер 5,5 на 2,1 мм всередині. А на вже 5,5. Це ж 5,5, так. USB є? Тоді ще хочу один паралельно туди. USB Type-C роз'єм. І тут під пайку, тобто вже розпалю. І під зарядку від ноутбука, наприклад, 5,5, 2,1. Щоб вхід був. А виход тюльпани, так? Та що, можна зробити. А, ну це 5,5, 2,1. А ні, 5,5, 2,5, тому що 5,5, 2,1 не входить. Значить це такий хліпенький, звісно. А це 2,1. Віта прийшла з роботи. Принесла інтересні слойки з м'ясом. Такі похожі на тут, на чебуреки більше. А ну, Масик, попробуй. Нормас? Ні, фу, каже. Ні, не годиться. Він трави жде. Ще хліб купила, якийсь гречаний. Віка, попробую. Добрий, бо він свіжий. Через що добрий? От пробрав тут телефон з нової почти. Дивлюсь, людей сьогодні повиходило тепло. Всі без шапок, весна прийшла. Рішила порядок на балконі навести. Макрикер носит оружие, нарушает договор, чтобы прокатиться. Ты обязательно? Ну, пока не, сейчас, пока помыли, я не заблажу. Чтобы было холодно на балконе убирать. Хорошо. Вряд ли. Водка настоящая? Нет, вода. Какой-то там была варилочка на свадьбу. Непонятно, почему строгим именем мама тебя не забирала. Да, вот она на юбилей. На юбилей. Ты меня бросила. З телевізором. Це те, що апельсин зайти? Це апельсин, так. Вже вимахала. Сантиметрів 60. Ну, це труба. Та капець. А оце що? Оце алоє. Ні, це анус. Оце? Це там мандаріни, лимони. О, мандаріни, лимони. Кісточки. Віка, вона що не посаде кісточку в сервіс? Кісточки. Це люльки. А, люлі? Так. Да. Віка, щось серйозну уборку. Нелі яблука викида, дробки викида. Віка, готове пальчики. Ти на Новий год робила. Ти на Новий год робила заморожені. Говяже м'ясо. Вирізка. Всередині ще підсала, так? Угу.
жарить, потом протушить, так очень добре таке. Вот. Хоча наша ще морозилка з нового року красної риби. Віка засола, а завтра такі закусочки там, з майонезиком, рибка, як яєчко варене, по-моєму. Щось перекусимо. Почисти. Знайшли тут з гуманітарки консерви, відкриємо. Такий різон. Та ну за, ну. Та не різон. Рибка автомат. Я не відкрию, бо моя рука. Яєчко варене. Есть рыбесочка, потом салатик. Оказывается, как разные, я думал, одинаково. Она одна в масле. Это турецкая, мабуть, гуманитарка. Так. Сделаем такой перекус невеличкий. Подивимся, что там по ящичку. Показывают. Новостя. Так, пальчики говяжі тушаться, рибка розмаражується. Це новий гретик. На завтра, бо прийде Юля подружка. Та якщо нормально себе чувствує. Якщо нормально, бо щось простудилася. Ага. Хай виздоровлює. А це узворчик. Юлька виздоровлює, я знаю, вона дивиться. Так, Юлька виздоровлює, ти нас дивишся. Цей узвар, що давала мама, сушені яблучка. Віка буде солити рибку красну для бутербродів. Не хуже, чим в магазині, виходить. Вимучим. Тут кісточки намочу. Зараз встанем. Треба змішати. Що? Та, навірно, столовий. На одну ложку столову чайну, дві ложки цукру. Дві сахара. Да. Цукру. Верно ще. Одна сіль, дві цукру. І половинку ще ложку. Тепер. І наскільки оставляємо? На ніч. Там можна через три часи їсти. Через три часи змить? Чи як? Да, змить, да, я змиваю, просушую. Змить, просушить трошки. І в контейнер, в холодильник. Взагалі вкус ідеальний, як в магазині. Бутербродик вообще, так на Новый год, чи гости прийдут. Все. Холодильник. Холодильник отнесем. Да все, добре. Хоп, хай пустує до утра. Щось пропала вода на вечір. Пришлось та колонка через кран 66 градусів, навіть на мінімальному газі. А якщо набрати... Давай тут попробуй, може тут набрати. А якщо набрати, а тоді черпачком, то нормально. Переключити. Переключить. Ну так, включається, тебе просто дуже гаряче, 66 градусів. А як розвести холодне, тоді черпачком, і нормально. Ми як в Рем'янці жили, тільки в Запорожжя переїхали в 2008, по 13 рік. То, там не було в Рем'янці води, ні каналізації. Я зробив такий бак, вирізав в нього кран, знизу відро, щоб проточна вода. Я не люблю, то як в місті мить, то для мене страшне. Треба, щоб іменно з бака не збігало, відро і відро виносить. То ми там жили дуже весело.